Той час прийшов Ісус у Геразину колицю, що проти Галилеї, як Ісус вийшов на берег, попався йому на зустріч один чоловік з міста, що мав бісі. Він з давнього часу не носив одежі і мешкав не в хаті, а в гробах. Побачивши Ісуса, він закричав, припав йому до ніг і сказав сильним голосом: «Що мені й тобі, Ісусе, Сину Бога Вишнього? Благаю тебе, не муч мене!» Він повелів нечистому духові вийти з чоловіка. Дух той часто хапав чоловіка, його тоді в'язали кайданами та ланцюгами і стерегли, та він трощив окови, і демон гонив його по пустиням. Ісус питав його: «Як тобі на ім'я?» Легіон відповів той: «Багато побісів увійшло в нього, і вони благали його, щоб він не велів їм іти в безодню. Було ж там велике стадо свиней, що паслось на горі, і демони просили його, щоб він дозволив йому війти в них. Він дозволив їм. Вийшли демони з чоловіка, вийшли в свиней, і кинулося стадо скручив в озеро, і потонуло. Побачивши, що сталося, пастухи кинулись у розтіч і розповіли про це в місті та по селах. І вийшли люди подивитись, що сталося. Прибули вони до Ісуса і знайшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса, одягнений та при умі, і злякалися. Наочні свідки їм розповіли, як вилікувався біснувати. Тоді все населення Єрусалимської округи почало його просити, що відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. І він увійшов до човна і вернувся, а чоловік, з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоб бути з ним. Але він відпустив його, кажучи: «Вернися додому і розкажи все, що тобі Бог зробив». Пішов той, сповіщаючи по всьому місту, що Ісус зробив йому. Нині наші роздуми є над уривком про відігнання злого духа. І час від часу ми маємо пригадувати собі про ці моменти, адже буває так, що людина, шукаючи лікаря у своїй хворобі, не може знайти відповіді на свої запитання. І, власне, тут може бути підстава в тому, що певна хвороба може бути хворобою піснуватості, тобто присутності злого духа, який в незрозумілий нам спосіб, тому що це духовне, може нам шкодити. Так бачимо, Ісус, йдучи далі до наступних земель проповідувати, зайшов у Геразин край. І саме найперше, хто йому на зустріч вийшов, неначе на світло, як ми вночі собі бачимо, коли загоріться лампочка, навколо прилітають різні комашки, так? Навпроти цієї темноти всі спішуть до світла. І, власне, разом із чимось добрим хочеться прийняти це добро. І якраз, власне, душа одного чоловіка прагнула світла, прагнула зігрітись в теплі. Це був чоловік, якого боялися всі в тому краї. Його боялися, тому що він мешкав посеред гробів. Ну, уявіть собі, на цвинтарі жив і нічого не хотів. Він бігав без одежі. Він, коли його в'язали в кайдани, він їх рвав і трощив, мов таку велику силу. Туди боялися на ту сторону пускати не те, щоб дітей,
самі боялися туди йти, тому що людина була неадекватна, і ніхто нічого не зміг з ним зробити. Ніхто не знав, що з ним робиться. І побачивши Ісуса, він пішов йому на зустріч, закричав і припав йому до ніг. І з його нутра заговорив біс: «Не муч мене!» Ісус спитав його: «Як тобі на ім'я?» Тобто, щоб ми розуміли таку основну стратегію екзорцизму, тобто вигнання злого духа, це коли екзорцист молиться над піснуватими, він доводить лукавого до стану, коли людина паде на землю, вона може корчитися. Тобто в ній корчиться диявол, він не хоче молитви. І в той момент священик питає, як на ім'я, тобто ім'я випитує. І коли біс вимовить устами людини то ім'я, цим іменем в молитві священик просить Господа, щоб вигнав демона на це ім'я з цієї людини. Тоді людина перестає корчитись, демон виходить з неї, вона видихає. І тут є багато таких моментів, які нам є важко зрозуміти, бо це є духовний світ. Колись ангели створені були на допомогу Богові. Господь настільки любить свої створіння, що дає так багато свобідної волі, що багато хто користається на це. Бачимо по людині. Хтось приймає світло, дає світло, а хтось в темряві живе і темряву розповсюджує. Ангели також мали свобідну волю. І ось начальник сотні сказав: «То, що я буду слухати накази Бога, як все вмію те, що він хоче?» І він зібрав частину ангелів, відкололися і почали діяти проти Бога. Так створилась темрява, пекло, місце, де лукавий постійно мучить людську душу. І, власне, Господь далі є люблячим. Тому що ми бачимо, що після спілкування з ним, коли вивідав ім'я, що то був легіон, а легіон, ми знаємо, що це за слово це є, той, хто керує багатьма бісами. Тобто багато бісів було в цій людині. І вони почали благати Ісуса, щоб не велів йти в безодню. Навіть демони не хочуть йти в пекло. Наскільки там жахливо. Бо завдання демона – мучити людські душі. І треба тих душ якомога більше. Відповідно, їм тут спосеред людей комфортніше, бо вони мають тут ту підживу, яка їм потрібна. Наприклад, щоб ми зрозуміли краще. Є такі спеціальні люди, які люблять хейтити, тобто доводити до якоїсь ненависті іншу людину. Спілкуючись, такі дуже жорсткі жарти, якісь певні моменти, коли той, хто жартує, щось говорить, у іншій людині, до якої говориться, бачить емоції, якогось страху, якихось переживань, і та інша людина саме от тими емоціями страху в якийсь спосіб живиться. Не йдеться про якісь жарти, де обоє посміялися, а йдеться, коли хтось намагається максимум вселити страху в іншу людину, і бачачи її емоції, з того дуже-дуже-дуже підживлюється, тішиться з того. Таких людей час від часу ми зустрічаємо. А уявіть собі, коли йдеться про демона, як він тішиться з людських страхів, як йому потішно зводити людину таким способом у пекло. І тут, попри все, уявіть собі, біси почали благати Ісуса, щоб не виганяти туди, а у свиней. Вони зразу дивляться, де легше. Вижене на свиней. Господь дуже добрий. І сказав: «Добре». І вигнав їх стадо свиней. Натомість він не дозволив жити їм. І ці
свині під тією агресією кинулись з кручі в море і всі потонули. Тобто демон далі не діяв. Але маємо для себе зрозуміти, з чого походять традиції закопонів. Чому є деякі народи, які кажуть, що не їсти свиняче м'ясо? Ну, з цього й походить. Чули дзвін, але не знали, на якій парафії дзвонять, куди йти. До чого веду? Тобто, тут є цей прообраз, але тут далі не сказано, що у всіх свинях, що ці свині порозбігалися і передають одні одним демона. Свині втопилися, все. Ніхто не вижив. І тому треба добре мислити перед тим, як ми організовуємо для себе якісь певні кроки, бо читав якийсь допис у Фейсбуці, як не можна віника класти. Кажуть, тако вниз не можна тим, що замітаєш, треба вверх. Тому що три крапки. І подібного є багато. Сидиш і думаєш, ну, чи є то фіга, як кажуть в народі. Насправді, то мислим тверезо. Коли щось нам стає на перешкоді, подивімося, чи то справді перешкода, про яку говорив Бог. Гріх – це перешкода. Гріх. А є багато таких моментів, які людина сама собі надумає, власне, що шкодить. Переїдання шкодить. Так? Так і допускає, є певні хвороби в організмі людини, які відкидають м'ясо. Це шкодить. На це є спеціальні кваліфіковані люди, які про це нам скажуть. Але біс через це м'ясо не прийде до вас. Хіба ви його взяли собі нечесним способом? Тоді можливо. Тобто, якщо є присутність гріха. І, власне, бачимо, що далі робиться. Люди настрашились. Ті, що бачили це, пастухи побігли до міста, до сіл і порозказували, хто прийшов до них. Сам Бог виганяє з них духів. Люди зійшлися, бо вони мали великий страх від того пізнуватого чоловіка. І хотіли побачити, хто цей, що є сильнішим від нього. І вони всі зійшлись і детально почули від пастухів, як все це сталося і що вони роблять. Все населення почало його просити, щоб відійшов від них. Великий бо страх огорнув їх. Ну, то ясне діло. Перший страх, що є володар над сильними світу цього. І другий страх. Та шкода, скільки господарки пропало. Розумієте? І ті, хто займався якоюсь своєю підприємною діяльністю, у той час почали переживати теж. Бо ціною матеріальних деяких втрат люди звільнялися, але вони того не розуміли. Вони боялися матеріальних втрат. Бо зараз запросять Ісуса в свій край. Він буде зціляти і виганяти бісів, а знову біси попросять, щоб тварин вийшли. Розумієте, тобто є дуже багато того, що ми зрозуміли, що через якісь наші меркантильні інтереси, особисто якусь надмірну вигоду матеріально, можна подіяти в той спосіб, що втратити Ісуса. Навпаки, ми сказали, прийди, зціли недужих. Тих, хто при смерті, дай їм здоров'я, рідним, близьким, хай живуть. Навіть якщо це ціною втрати якихось певних матеріальних, але здобутком духовного і благословенням на життя тих, хто поруч. Так, ти свиню втратиш, та що буде більше боліти? Якщо втратиш рідну людину, чи щось своєї господарки? Так, і за те, що болить, ну, але за рідніше. Людину болить більше. Ось, власне, тепер для нас усіх має бути розуміння, що якщо щось в нашому житті йде не так, втратиться якесь матеріальне добро. Якось не складаються базлики щодо якоїсь певної справи в житті економії, чи фінансової, чи будь-якої такої, що попутнює життю. Щось десь загубили, щось пішло не так, щось поламалося, щось приходиться викинути. Нам всім треба навчитись не нарікати тоді. Нам треба зрозуміти, що можливо цим матеріальним, що ми тратимо, Господь відвертає
якусь фатальну проблему в нашому житті, в нашому здоров'ї, духовному чи фізичному. Тобто будьмо такими глибокими в роздумах християнина. Не переживаємо, якщо щось втрачається матеріально. Спілкуємось з Богом. Боже, якщо ти чимось, саме цим відвертаєш щось важке, щось проблемне, то я тобі дякую за все. Дай мені це зрозуміти, щоб легше це сприйняти. І дякую тобі за все, що маю. За те, що ти відвернув. Може, я не знаю, що. Але спостерігаючи, що в світі робиться, які тяжкі хвороби, які допусти, які проблеми великі. А зараз все гаразд, то Боже, дякую тобі. Є люди, що готові навіть скорше пожертвувати, поділитися своїм майном з того, з чого користають, бо розуміють, що навіть самі скоріше, ділячись, даючи, скоріше приходять до того, не чекаючи, що щось вони втратять, а так назбируючи можливість тією офірою відвернути не лише в духовному чи фізичному житті якісь проблеми, але тим діленням в якийсь свій спосіб допомагають зробити так, що в майбутньому немає тих фатальних втрат. Ми маємо все це розуміти, і Господь дає нам це Євангеліє для цього розуміння. Ісус показав свою любов далі. Не хочете мене бачити? Я не буду йти до вас. Він пішов далі, пішов до човна і поплив на інші місця, там, де його чекали, там, де його більше розуміли. А той край лишився далі зі своїми проблемами, болями і хворобами. Тож, коли прийшов пізнуватий до Ісуса, хотів бути з ним, що сказав Ісус йому? Вернися додому. Тобто Ісус все одно хоче подбати за тих людей, попри те, що вони його нагнали. Вернися додому. Тобто вернись у свій край і розкажи всім, що Бог зробив тобі. Йдеться свідчити, свідчення. Всі його бачили злим, недобрим, тепер він прийде з-поміж людей, всі побачать його зовсім іншим, спитають, хто тобі таке зробив, де ти знайшов спокій, і люди спокійно, самостійно будуть перемінюватись. Це ще один доказ того, що не йдеться про те, що щось має бути мусово. Людина має вільною волею прийняти Господа, Бога. Тоді він буде максимально діяти. І Господь по-всякому старається зробити, щоб людина була близькою до нього. І ми також, якщо є тут, попри холод, попри різні бажання десь побути вдома і так далі, знайшли цей час бути тут, Господь дає нам відповіді на наші запитання. Хтось насправді тут сердячий, чує, що щось втратив, чує, що щось десь було не так. Але сьогодні розуміє, що, можливо, тим не так. Він відвернув велике лихо від себе. І ще раз каже, Боже, дякую тобі, щоб та подяка помножилася. Хтось отримав відповідь на свою молитву, перекаже іншому, я молилася і отримав. А хтось ще інше скаже у своєму свідченні. Я просив чи просила Бога про це і це і це. Бог мені цього не дав. Але я потім зрозумів і зрозуміла, що якби він мені це дав, що я прошу, було би набагато гірше. А так Бог відвернув від мене лихо. Бувають різні ситуації. Але відкриваємось на Духа Святого, і він нам підкаже. Дуже є багато моментів, з якими ми самі боремося. А виявляється, що Господь Бог вже нам їх поборов. Але нам все треба промислити і віддати в руки. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!